Війська, які Росія тримала на півночі Криму, стягнули до кордону з Херсонською областю. Про це повідомили в РНБО. Тепер вони стоять від Каркінітської затоки до Арбатської стрілки. Усього на підступах до України нарахували 4 тисячі російських військових. За оперативною інформацією, фактично всі дислоковані у північній частині окупованого Криму військові підрозділи Російської Федерації, а це приблизно 4 тисячі бійців з населених пунктів Армянськ, Красноперекопськ, Дженкой, Воїнське, Азовське, висунуті до адміністративного кордону з материковою частиною України, з усією технікою і боєприпасами та розташовані невеликими тактичними групами від Каркінітської затоки до Арбатської стрілки.